Зі семи пріоритетних напрямків діяльності Всесвітньої організації охорони здоров'я найважливіше питання – здоров'я матері та новонародженого. Тому важлива профілактика захворювань, які ускладнюють вагітність та пологи. Про це йшлося на прес-конференції, присвяченій Всеукраїнському тижню планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Що треба знати, щоб народити здорову дитину, дізнавалася Валентина Павлишина. У Тернополі Центр планування сім'ї працює з 1994 року. Сьогодні у кожному районі консультують сім'ї перед плануванням вагітності. Зниження рівня абортів і материнської смертності спеціалісти зараховують до досягнень краю. Незважаючи на економічні проблеми, за цими показниками ми наздоганяємо Європу. В області в цьому році, за підсумками першого кварталу 2015 року, народилося на 47 діток більше, тобто дещо зросла народжуваність порівняно із попереднім роком. І відбулося за квартал у нас 2721 немовля, що на 47 більше, ніж попередньому році. У нас залишається низькою дитяча смертність, не було випадків материнської смертності. Є високий відсоток партнерської підтримки в пологах. І коли ми в 97-му році мали лише біля 10 тисяч артифіціальних абортів, то вже якщо ми беремо дані за 2014 рік, то загальна кількість абортів в нашій області склала 1650. Причому 50% з цих переривань вагітності зроблені не за бажанням жінки. Тобто це замерші вагітності, мимовільні викидні, неуточнені, це якщо жінка не знаходилась на обліку в жіночій консультації. На жаль, кількість репродуктивних жінок в Україні скоротилась. Щороку не народжується від 35 до 40 тисяч бажаних дітей. Кожна шоста жінка втрачає дитину у перший тиждень вагітності. Причиною можуть бути генетичні проблеми, ендокринні патології, інфекційні запальні захворювання. Проблема криється не власне в сьогодні в теперішній вагітності. Проблема, скоріш за все, була наявна до вагітності, про яку або ж не знали пацієнтки, або нехтували і тими причинами, які вже, напевно, і не один раз приводили до репродуктивних втрат. Кількість пологів і абортів серед дівчат від 15 до 17 років знизилася. Також рівень гінекологів насторожує те, що перші сексуальні стосунки трапляються у віці від 10 до 14 років. Статистика по перебігу вагітності у підлітків є досить сумною, оскільки тільки 70% завершується абортами, 15% переривається спонтанно і 15% завершується пологами. Коли говорити про причини підліткової вагітності, вони є дуже різноманітні. Не останню роль в цьому відіграє банальна цікавість і бажання бути не гіршою інших. Окрім цього, вагітність і пологи до 14 років мають ще й важкі соціальні наслідки. Діти виховуватимуться у неповних і дуже бідних сім'ях, адже мати не зможе отримати повноцінної освіти, а фінансова допомога держави мізерна. Тому важливо удосконалити надання медичної допомоги у клініках дружніх до молоді.